Церковь дорогая, давайте все вместе скажем слава нашему Богу. Слава Богу за милость Его, за любовь Его, за то, что есть место, где в этот воскресный день собраться все вместе в доме Его, пообщаться, послушать Слово Божье. Питаться от Слова Его. За все то, что Бог дает нам, давайте еще раз скажем слава нашему Богу. Аллилуйя Ему. Я знаю, все мы, верующие, верим в одного Бога. И каждый человек хочет благословения от нашего Бога. И все мы понимаем, что Бог дает нам то благословение. Знаете, когда человек уже идет сам на свой хлеб, когда становится уже взрослым, ты начинаешь больше и больше думать о том, как прожить правильно вот эту жизнь. Как угодить Богу, чтобы Бог дал мне и вам благословение на нашу жизнь, потому что нам нужно прожить. Как и с работой, как и с нашими детками. Я знаю, здесь сидят многие отцы, и каждый переживает за своего сына, каждый переживает за свою дочь, чтобы они были добрыми, чтобы они были послушными, чтобы когда они росли, они имели здравый смысл, понимали, жили, правильно жили. Я бы хотел бы вот этот момент взять и всем вас поблагодарить за то, что вы так все активно привозите деток в воскресную школу. Я сегодня всех наших учителей собрал и помощников, и мы вот в наш класс почти еще не умещаемся. Я посмотрел на всех этих учителей и сам себе подумал, какая армия, какие сильные люди. И они не только матеря, они не только члены этой церкви, но они также учителя, они также мамы, они также бабушки, они также душепопечители, которые будут смотреть за нашими детьми. И также они вселяют, вникают и хотят передать нашим детям то, что Бог вкладывает в их сердца. Вы знаете, я никогда не подумал бы, что живя и служа деткам, что Бог может тебя влаживать в ту правильную любовь. И ты мог бы переживать за, если можно даже, если так сказать, за чужого ребенка. И то чувство только Бог может дать человеку внутри, что можешь ты передать вот этому ребенку и начинать переживать за чужих деток так же, как за своего. И Бог только дает нам это. Он взращивает учителей, Он взращивает пастырей, диаконов, служителей. Но мы также живые на этой земле, и мы хотим, чтобы Бог нас благословил, чтобы у нас была добрая жизнь, чтобы мы прожили добрую жизнь, чтобы не были в доме болезней, чтобы не были проблем. Я также смотрел, когда детки рождались, переживаешь, когда они маленькие, переживаешь, когда они чуть подросли и пошли в школу, ты переживаешь. Переживаешь, когда они стали тинейджерами, также переживаешь. И я сам себе говорю, а когда я перестану переживать? Но так подумал, а внуки, когда внуки будут? И мы так до смерти переживаем. И за все мы переживаем. Но мы знаем, что у нас есть Бог, который любит нас, который дает нам вот эту силу не переживать, который дает нам, чтобы мы могли положиться на Него, который
удаляет страх от человека. За то, что слава нашему Богу, и мы верим такому Богу, и мы знаем. Второзаконие 8 стихом написаны такие слова, и мы пойдем на молитву после этого стиха. Написано такое: «Господь сам пойдет пред тобою, сам будет с тобою, не отступит от тебя и не оставит тебя, не бойся и не ужасайся». За что слава нашему Богу, что дает нам такие слова, которые мы читаем, и мы укрепляемся в Него. Давайте все встанем на наши ноги и поблагодарим нашего Бога. Иисус, я благодарю Тебя, Иисус, за дом Твой, Господь, за любовь Твою, Господь, к человеку, Иисус, и за то, что Ты нас пробудил, Господь Иисус, и дал нам новое рождение, Иисус, ибо Ты назвал нас по имени, Господь, и призвал всех сюда, Господь, благослови. Благослови всех гостей, Господи Иисус. Благослови деток, которые мы будем молиться за них, Господь, принося пред Тобою, Господи Иисус. Также благослови всех нас, Иисус. Благослови служителей, Господь. А больше всего, Ты, Господь, прошу Тебя, благослови Слово Твое, Иисус. Пусть Твое Слово, Господь, оно обильно, Господь, будет падать в наши сердца, что принесло плод, Господи Иисус, жизни нашей, Иисус, что мы были с Тобой, мой Бог Иисус. Я благодарю Тебя, Господь, за этот час, Господь. Благослови всех, Господь. Не обойди никого, Господь Иисус. И дай нам, Господь, больше и больше расти в Слове Твоем, Господь, и во всем, Иисус. И Тебе за все хвала и честь. Великий Бог, Отец, Сын, Дух Святой. Амин. Отче наш, сущий на небесах, святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет хлеб нас насущный, подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не уведи нас в искушение, но избавь нас от зла. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Наступил этот день воскресенья, и кто знает и любит Бога, предавая дела все забвению, собрались, чтобы слушать Слово, собрались и подняли к небу, без сомнения и страха руки, мы так жаждем, Отец Небесный, исполнение Святого Духа. О, хвала, да откроется небо, о, хвала, изобилие хлеба, о, хвала, это радость святая, да оживит сердца. О, хвала, да откроется небо, о, хвала, изобилие хлеба, о, хвала, это радость святая, да оживит сердца. Уходя, завещал нам Спаситель: «Вы не бойтесь, малое стадо, я уйду, но придет Утешитель, Он утешит, поддержит, наставит, Царство вечное приготовит. Я однажды вернусь за вами, и тогда никакая сила не разделит уже меня с вами». О, хвала, да откроется небо, о, хвала, изобилие хлеба, о, хвала, это радость святая, да оживит сердца. О,
святая, да оживит сердца. И во имя Иисуса сегодня, отвергая любые сомнения, уповая на милость Бога, говорим эти песнопения. Мы сегодня по праву наследия, исполняясь Духа Святого, будем с неба иметь общение. О, Осанна Христу, аллилуйя! О, хвала, да откроется небо! О, хвала, изобилие хлеба! О, хвала, это радость святая, да оживит сердца! О, хвала, да откроется небо! О, хвала, изобилие хлеба! О, хвала, это радость святая, да оживит сердца! Слава Богу! Мир вам, дорогие братья и сестры! Слава Богу! Действительно, на этом месте, я верю, будет этот хлеб поданный для каждого, кто открывает свое сердце, чтобы нам дальше, выйдя с этого места, знать, как проживать свое время на этой земле, чтобы нам исполнить Его святую волю. Сегодня у нас праздник в церкви. It is a celebration and it is an honor. Сегодня будет совершаться молитва за новорожденных детей. We'll have a prayer for baby dedication. It is a celebration. Это радостно. Слово Божие говорит, что в последнее время будут учить, чтобы молодые люди не вступали в брак. Это дух обольстителя. Человек, который попадает в проблему, не вступая в брак в последнее время. Почему? Why in the last days there'll be deception? People that are going to say, don't go into marriage. Why? Потому что понимаем, сама логика или человеческая наука говорит, что ну тяжело будет. It will be very hard. How are you going to raise your family? How are you going to support your family? How are you going to have kids? What's going to happen? What's going to happen to me as a husband? What's going to happen to me as a wife? And what about my little children who can't support themselves? И они будут запрещать вступать в брак. Это последнее время. Мы часто говорим за других, знаете, ну, какие-то последствия или то, что будет в последнее время продвигаться. Ну, в последнее время одно и что будет говориться, или стараясь внушать, или внедрять, чтобы люди не вступали в брак. Значит, если не вступая в брак, значит, не будут рождать. Then that means no childbearing. А сегодня в нашей церкви праздник, потому что люди вступают в брак, и наши жены или наши мамы, они рождают детей, слава Богу. Это радостно, это очень радостно. Я был на пастырском саммите, и благодарю за вашу молитву, поддержки, очень было полезно. Может, потом, когда будет время, больше поделюсь. Но была одна такая статистика, что верующие люди рождают, или let's say, multiply 2.5 детей. Так, average в Америке статистика. Неверующие люди, атеисты, безбожники, те, которые не верят в Бога, их семьи, вы понимаете, с чего они созидаются. Не обязательно там мужской и женский пол, вы понимаете, это разные браки. Знаете, в каком они рейтинге, как их семьи возрастают? Тоже 2.5, только это собачка и котик. А значит, они не рождают детей. А значит, если Церковь Божия будет на своем месте и будет возрастать в Божьей любви и умножаться, то вы представьте, что может случиться, если церковь будет на своем месте. Божье имя может прославиться и велико прославиться. Greatly glorified God's name. If the church continues to be in its place, that means teaching their kids,
That means leading people to Christ and their families multiplying. That is why the Church of Christ has a big blessing and a great responsibility. Когда мы были в самолете на пересадке from Chicago to California, я сидел или сел возле одного старичка. Я посмотрел на него, когда садился. Ну, видно, что прожил глубокую уже жизнь. И я задаю вопрос, сколько вам лет? Буквально сразу мой первый вопрос спросил имя. Он говорит, William Shea. Я говорю, I'm sorry for asking you, but how old are you, if I can ask? Он улыбнулся и говорит, 93 года. Говорит, ты не обращай внимания, я, когда встану, буду чуть-чуть хромать. Я упал от своего велосипеда 7 дней назад. И говорит, поэтому первый раз взял палочку. И мы, естественно, разговорились. Мы долго беседовали с ним. И когда мы пролетали, он объяснял мне, над чем мы пролетаем. This old man, 93 years old, he would tell me what we would be passing by. He would tell me the mountains, and then мы проезжали какие-то долины. Он все мне рассказывал, что будет дальше. Мы взлетели, и он, ощущая скорость, говорит, мы приземлимся где-то без пяти или в 15:06. Говорит, мы и так где-то приземлимся, а потом рассказывай мне, что будет дальше, что дальше будет, какая речка, там какой, что будем проезжать, какой штат. Я был удивлен, он говорит, знаешь, почему я все знаю? Говорит, я 43 года был летчиком. 43 года, 43 years I was a pilot, that's why I know everything. И потом, говорит, не отвлекай меня, я хочу смотреть на все это, на Божие творение. Говорит, я, говорит, изучаю, до сих пор изучаю, 93 года, до сих пор смотрит, исследует, изучает, и главное, имеет очень большой опыт, и может поделиться и рассказать молодому человеку, который сидит рядом с ним. Он говорит мне, I've never flown in a plane like this, this is a very nice plane. И объясняет, много лет назад, говорит, мой первый самолет, который я имел, говорит, был деревянный. Когда я его купил, говорит, с него, говорит, прорастало, говорит, какие-то бурьяны. Говорит, я сам взволновался, когда его реставрировал. Думаю, чтоб я только, ну, не разбился. И, говорит, я на этом самолете потом долго, 7-8 лет я летал на нем. Это был один частный самолет, один человек мог только сидеть. И рассказывал мне свою историю. И ты понимаешь, что человек никогда не был на новом самолете, никогда даже не летал за новым самолетом таким. Но он все равно, вот это, что снизу, все, что он видел, эти все горы, эти все долины, он был знакомый. Потому что ничего не меняется, природа не меняется. Знаете, все более-менее остается на своем месте. Реки, океаны, высоты, долины. Написано, Бог поставил пределы свои, и оно не может перейти. God keeps everything in the same order. That's why he was able to tell me what's going on in the future or what we're going to be passing by. That man had knowledge. He had a certain experience. Когда я готовился к этому служению, я вспомнил одну историю и хочу поделиться с вами. Мы живем в такое время, где ценности у человека или даже у семьи, они меняются. The values of humankind, of even Christian families, they change. И я хочу напомнить то, что дети являются благословением и богатством для каждого дома. Это на основании Слова Божьего. That kids are a heritage, they're a value, they're a present, they're a gift from God himself. I want to share with us a story. Это будет Бытие 32 глава. «И послал Иаков перед собой вестников к брату своему Исаву в землю Сир и в области Эдом, и пересказал им, сказав, так скажите господину моему Исаву, вот что говорит раб твой Иаков, я жил у Лавана и прожил до ныне». Смотрите, что он перечисляет. Мы понимаем эту историю, and we know this story whenever Jacob meets Esau. He's greatly terrified. Он был, ну, в страхе определенном, и он посылает своих посланников, своих слуг, чтобы перечислить или чтобы сказать, что твой брат идет. И вот что он несет с собою. Вот что Яков почему-то перечислил, я не знаю. И есть у меня волы, есть у меня ослы, есть у меня мелкий скот, есть у меня рабы и рабыни. И все. Все, что Яков сказал.
Есть у меня волы, ослы, мелкий скот, рабы и рабыни. Я послал извести господина моего, дабы приобрести благоволение перед очами твоими и возвратиться. И возвратился вестники к Иакову и сказали: мы ходили к брату твоему Исаву, он идет навстречу к тебе, и с ним 400 человек. Your brother's coming for you, and he's going to get you, he's got 400 people with you. Интересно, я не знаю, почему он именно то сказал, что у него есть. Возможно, он этим как-то показывая свой, ну, свое положение, что он до этого времени завоевал, что он взял, что он унаследовал себе, с чем он идет, это было его богатство. У меня есть крупкий скот, мелкий скот, у меня есть рабы и рабыни. Но смотрите, что случается, когда его брат встречается вместе с ним. Написано такие слова: «И побежал Исав к нему навстречу, и обнял его, и пал ему на шею его, и поцеловал его, и плакал. И взглянул Исав, и увидел жен и детей, и увидел жен и детей, и сказал: что это у тебя, Иаков? Сказал: дети, которые Бог даровал рабу твоему. Слава Богу! Почему-то он не перечислил это, когда он посылал своих messengers, когда он посылал своих посланников, не перечислял: скажи моему брату, что у меня жены есть, у меня еще много детей. Он не перечислял, возможно, он думал, что другим он завладеет его внимание и расположение. Но приходит время, когда сам Исав видит своими глазами, это было много людей, это было много детей, и это было настоящее богатство. Это было то, что привлекло его сердце, потому что то, что он ему посылал заранее, этот весь скот, это не остановило его, но остановило его, когда он увидел то множество людей, которые за Иаковом стояло. Кто это сзади тебя? Это мои жены, это мои дети, которые даровал мне Бог. Аллилуйя нашему Творцу, дающему нам в обильной мере, благословивший наши дома, дал нам детей, дорогие братья и сестры, настоящее богатство. Как сегодня все изменилось, когда смотришь на семью, ты как-то их измеряешь, смотришь, на какой машине они ездят, смотришь, в каком доме они живут, смотришь, какой бизнес они имеют. А кто когда-то из нас хвалился, что у меня трое детей, у меня четверо детей, а у меня шестеро детей, а мне Бог дал 13 детей. Вот мое настоящее богатство. А кто когда-то из вас измерял, смотря на семью, по количеству детей, что этот муж богатый? Как приятно, когда у нас в церкви рождаются дети, и когда молодые семьи продолжают рождать, понимая, что это благословение от Бога, понимая, что это Бог дает, понимая, что если Господь дает этот зародыш, понимая, что Бог знал и видел, имеет определение для этой маленькой жизни, чтобы она росла в твоем доме. И я верю, если Бог дает тебе ребенка, Он посылает мудрость, посылает свое помазание, чтобы ты взрастил это дитя, чтобы мы взращивали этих детей для славы нашего Бога. Это настоящее богатство, которое ты имеешь в своем доме, и ты должен этим хвалиться. В правильном смысле я говорю. Ты должен этим хвалиться. Если Бог дает, Он обогащает твой дом. И ты должен это видеть такими глазами. И сам в свое время увидел, понял, вот настоящее богатство. Вот настоящее богатство. И это дает Господь. Это дает Бог. Что нам сегодня делать? Дорогие друзья, дорогие молодые родители, что нам делать, когда все быстро меняется? Где нам учиться? Что нам читать? Какие нам видео смотреть? Какие проповеди слушать? Мы пропели, я верю, о самом главном, о Духе Святом, что Дух Святой, Он наставит, Он откроет тебе, Он обязательно будет давать тебе откровения,
Он обязательно тебя проведет и твой дом. И если ты уже в браке, у тебя рождаются дети, Он обязательно тебе, дорогие мамы, Он будет давать вам мудрости. Он будет вам давать откровения, дорогие родители, что дальше делать с этими детьми, куда их направлять. Направляйте их Господу. И сами будьте в Его присутствии. И смотрите на Господа. Много меняется. Написано, что Христос вчера, и сегодня, и навеки тоже. Слава Ему! Он никогда не изменился, и Он не изменяется. Он пребывает вовеки. И еврей, и автор еврей написал такие слова: «Взирая на начальника и совершителя веры». Это единственная сегодня надежда, это живое упование, кто, который тебе даст это блаженство и благословение, и чтобы не оставить тебя там где-то в стыде. Но ты будешь сильна, ты будешь сегодня в благословении, и ты не останешься в стыде, как Слово Божие говорит, там, у ворота, в своем врагу, не останешься в стыде тот, кто заполнил свой колчан детьми. Дорогие братья и сестры, это Слово Божие, такая семья, она будет благословенна. Благословенная, она будет водима Богом, если пребывает в Его присутствии и держится за Слово Божие. Я верю, Бог сегодня посылает откровение свое. Я верю, сегодня Господь сохраняет наши семьи и готовит себе армию этими детьми, взращивая их в церкви, взращивая их в Слове Божьем. Дорогие родители, вы будете расширять Царство Небесное, вы будете совершать волю Божию, и Господь будет брать детей в удел свой. Я верю в это, потому что последние дни у Бога все равно останутся люди верные, которые не преклонят свое колено, и те, которые будут исполнять волю Божию и прославлять Царя Небесного, Ава Отче. И слава Ему за это. Поэтому, дорогие семьи, дорогие мамы, если Бог дает тебе дитя, ребенка или давал, верь, что Бог будет посылать свою помощь тебе. Только смотри на Бога. Это есть верный источник, когда никто не может у тебя забрать. Это есть тот источник, который никогда не изменится, ибо Он вовеки тот же. Аллилуйя нашему Богу. Давайте мы склоним наши колени, взыщем Его милость, Его благословение на наши дома, на наши семьи, и потом мы будем молиться за этих новорожденных. Аминь. Хвала Тебе, Бог. Слава Тебе, Спаситель. Достоин Ты. Достоин Ты, Бог, достоин Ты, Господь, великий и превознесенный. Аллилуйя Тебе, Бог, аллилуйя Тебе, Бог, аллилуйя Тебе, Бог. Хвала Тебе, слава Тебе, слава Тебе. Аллилуйя. Оре менис килебеде таудес. Робеде китара менис кадамене чаудес. Romenes calamina alfa taudes, remene chaos iture veden clavides tauden, romene gos in tavide erfi taudes, kirabena stalauden. Господь, я благодарю Тебя, Бог, я благодарю Тебя, Бог, я славлю Тебя, Спаситель, аллилуйя Тебе, аллилуйя Тебе, слава, слава великому и превознесенному, хвала Тебе, Спаситель, аллилуйя Тебе, Бог. Ты Отец, который даешь, Ты Бог, который обогащаешь, Ты Бог тот, который, Господь, хранишь и держишь за руку, Господь, проводя, Господи, своим путем. Отец, Ты пребываешь, Иисус, верный своему слову. Благословен Бог, благословен Бог. Аллилуйя Тебе, Спаситель. Аллилуйя Тебе, Бог. Аллилуйя Тебе, Бог. Роменен таудес, кребина ламенес тауден. Романа легес, кутуна мана чаудес. Ормана гутай бедири видес, кермене чаудес. Я благодарю Тебя, Спаситель. Благословен и прославлен Бог. Аллилуйя Тебе, хвала Тебе, Бог. Мы славим Тебя. Мы славим Тебя.
Благодарим Тебя, благодарим Тебя, Господь, что еще раз вместе, Господь, можем прийти пред престолом благодати. Господь, благодарить Твое святое лицо, благодарить, Господь, и поклоняться, Отец, и воздавать Тебе всю славу. Аллилуйя, Ты обогащаешь наши сердца, Ты обогащаешь, Господи, Боже, Твоею надеждою, Твоим словом, Господь Бог, верою, Господь, в Тебя я благодарю, Иисус, что Слово Твое сегодня, оно кормит нас, аллилуйя, я благодарю Тебя, Господь, что действительно Ты дал нам это настоящее богатство в наших домах, Господь, есть дети. Я благодарю Тебя за это, Иисус, и благословляю, Господь, Твою церковь, чтоб дали, Господь, на будущее, Отец, чтоб женились, выходили замуж, Господь, чтоб рождали детей, Отец, и всегда уповали на Бога всемогущего, на Бога живого, Господь Бог. Благодарим Тебя, что Ты нам дал это наследие. Благодарим Тебя за каждую семью, за каждого ребенка, Отец, и мы верим, что если было то время, когда Ты нам дал, Отец, то верим, что Ты сохранишь, Господи, верим, что Ты будешь говорить к нему сердцу, верим, что они будут, Господь, Твоими детьми, Отец, наследие Твое, хвала Тебе, Спаситель, Боже, сохрани каждого из детей, сохрани каждую семью, каждого из родителей, Господь, храни, пусть они будут всегда в Твоих руках, Господь, всегда в Твоем святом присутствии, и пусть никогда они не стыдятся, пусть никогда это как-то они не прячут, Отец, но наоборот знают твердо, что это богатство, это наследие Бог дал мне, аллилуйя Тебе, Господь, пусть это будет первое в нашем месте, Господь, первое в нашей жизни, Иисус, ибо Ты обогащаешь наши семьи, наши дома, Господи, детьми, и мы благодарны Тебе за это, слава Тебе, Господь, благослови, Отец, и тех, те семьи, которые, возможно, не могут родить детей, Отец, Ты знаешь все, и Ты совершенно все знаешь, Господь. Были, Господь, в Библии такие женщины, которые не могли рождать, Господь. Они приходили к Тебе и открывали свои сердца, они изливали свои души, и Ты слышал их молитвы, Господь Бог, мы просим Тебя за таковые, Господь, чтобы Твое утешение пришло, чтобы откровение Твое было подано, Господь, и чтобы они держались Господа. И хвала Тебе за все. Ты достойный, великий Бог. Слава Тебе, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Дорогие братья и сестры, давайте, вы можете занять ваши места. Сейчас я прошу Ильяна, you could come out forward. We'll change up something really quick. As you sing, we'll have parents who are bringing their children come out to the front. Хорошо, те родители, которые будут приносить своих детей, пожалуйста, вы выйдите во время пения. Вы можете постоять буквально минутку, и потом после пения мы все поднимемся и будем подходить к этой молитве, хорошо? Давайте, пожалуйста, чтобы время нам не тратить. Братья, приберите кафедру тоже, если вы можете, пожалуйста. Родители, please, who are bringing their children, please, during the song, come forward for us not to lose time. Дорогие родители, пожалуйста, время идет, please come forward and get on stage, please. Thank you.
я дивувалася, ну про що так багато просять Отця. А зараз хочу сказати, ні, не забагато, моліться ще, молитва батьків цінніша усіх земних скорбів. Назавжди для вас, назавжди залишуся дитиною, молитвою щирою, невпинною. Тільки зараз, тільки через роки ми розуміємо силу молитви батьків. Лине молитва і в радості, і сльоза, благословіння і охорона на ваших батьківських. Тільки зараз, тільки через роки ми розуміємо силу молитви батьків. Слава Богу. Дорогие друзья, давайте встанем мы, пожалуйста, служителя, пожалуйста, пройдем сюда. What I'm going to do is I'm going to quickly introduce you to the people. Хорошо, чтобы вы знали, о ком молиться. Скажи свое имя, жены имя и сколько у вас детей и ее как звать, хорошо? У нас первое дитя. Мене зовут Денис, жінку зовут Луїза і малу Мія. Вадим, Міра і Амілія. Алексей, моя жена Ельвіра, і це Зоуі. Сергій, Ольга і наш синочок Андрій. Хорошо, друзья. Мы коротко, каждый служитель совершит молитву, так как у нас немного, по буквально одной минутке, а вы во время этого периода совершайте молитву за эту семью. Пожалуйста, друзья, да благословит Господь вас, родители. Мы сейчас будем благословлять. Иисусу приводили детей, Христос возлагал свои руки. И мы понимаем, когда мы это делаем, мы приводим их к Господу. И церковь будет молиться, благословлять их, а Он, Бог, с небес благословляет наших детей и наши дома. Давайте, дорогие друзья, мы будем молиться сейчас за маленького Андрея, за Сережу и за его жену, хорошо? Аллилуйя тебе, Господь Иисус. Мы преклоняемся пред Тобой. Это богатство от Тебя, Иисус. Мы сегодня с Андреем и Олей преклоняемся пред Тобою и благословляем этого ребенка, которого Ты подарил для них, Андрея. Иисус, мы молим, благослови его жизнь. Иисус, пусть он будет пребывать в доме Твоем, пусть будет благословением для окружающих, в первую очередь для семьи, Иисус. Потому посвящай его для Тебя, Иисус. Мы сегодня приносим его в молитве с церковью Господь Иисус вместе и свидетелей того, что Ты Бог, что Ты даруешь для нас благословение, которое нельзя измерить золотом и серебром. Это бесценные дары Твои, Господь Иисус. Пусть Ты за это будешь прославлен в этом доме, в этом семье, в этой жизни этого ребенка. Насколько Ты позволишь ему жить. Будь благословен за все. Аминь. Господи Бог наш, пред Твое святое лицо, Альвира, Аллилуйя, Иисус. И Алексей, они принесли это прекрасное дитя. Господи, ту Зои, мы просим во имя Иисуса Христа, благослови ее, Господь Иисус. Мы нуждаемся, Господь, в укуще, и они, как родители, нуждаются в Твоем благословении, в Твоей охране и ограде, Господи. И мы несем ее на руках молитвы, дабы Ты, мой Бог живой, благословил ее. Они хорошо сделали, что принесли в дом молитвы, Господи, пред Твое святое лицо. И мы благословляем ее, всю ее жизнь, Господи, как в детстве, так, Господи, в юности, и когда она повзрослеет, я прошу Тебя во имя Иисуса Христа,
сохрани ее от всякого рода болезней, несчастных случаев, от плохих друзей. Я прошу во имя Твое, чтобы и Господь ее в том маленьком сердечке зарождался Ты, мой Бог, пастырь добрый, чтобы она обжила, Господь, ему кучу Иисус и возвещала об имени Твоем и святом и чудном, Господи. Благослови ее жизнь, а им, как родителям, дай мудрости, мой Боже, чтобы не воспитывали ее в духе Твоем и истине Твоем в этом развращенном мире, Господь. Дай им это больше желание родителям, чтобы не каждому дня жизни своей несли своих деток, которые Ты даровал, Господь, могущий к Тебе с утра и до позднего вечера. У Твои святые руки мы ее доверяемся, доверяем и прославься, возвеличься, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отец наш Небесный, благодарим Тебя и славим, Господь. Я благодарю, что Ты благословил Вадима. Ты благословил Миру, даровал им прекрасную дочку, Господь, Оливию. Иисус, слава Тебе! Благодарю Тебя, Иисус, и благословляю Твоим именем, Господь. Твое благословение, оно печали не приносит, оно обогащает. Господь, благослови ее жизнь, благослови ее вход и выход, Господь. Пусть она будет утешением, радостью от рады для родителей, для дедушек и бабушек. Господь, благослови их семейство, ихний дом, Господи. Даруй им мудрое сердце, Господь. Да было Твое благословение почило на этом доме, на этой семье, Господь. Благослови эту девочку, Господь. В имя Господа Иисуса Христа благословляю. Аминь. Господи, я благодарю Тебя, Иисуса, во отче, за то, что, Господи, держу такой подарок на руках, Господи Иисус. Господь, Ты видишь, Господь, семью эту, Господь Иисус, Дениса, Господи Иисус, как отца, Господи Иисус, Луизу, как маму, Господь. Ты им дал, Господи Иисус, этот подарок, Господи Иисус. Во имя Иисуса Христа хочу, чтобы все небо услышало, Господь, чтобы Ты дал им, Господи Иисус, мудрость взрастить ее, Господь, для славы Твоей, Господь, благослови ее, Господь, благослови Мию, Господи Иисус, чтобы она видела добрые дела, Господь, добрые дни в жизни ее, Господь, чтобы не было никакой болезни, Господи Иисус, но чтобы было радости родителям, Господи Иисус, дай ей, Господь, силы, Господи Иисус, чтобы она понимала, что Ты есть ее Спаситель, Господь, благослови ее, Господь, во всем, Иисус, и дай ей расти, Господь, для радости родителей. А мы за Тебя за все благодарим. Амин. Господь, мы просим Тебя за всех мужей на этом месте и за этих молодых отцов, которые здесь перед нами. Мы просим, Господь, дабы они бы пребывали в Твоем присутствии, чтобы они всегда прибыли в Твоем слове, Господь, чтобы они черпали от Тебя, Господи, мудрость, а те, чтобы Ты, Господь, даровал им помазание. Иисус, мы просим, чтобы они искали Твое водительство, как, Господь, направлять свой дом. Я прошу Тебя, Иисус, дай им слышать Твой голос, Господь, чтобы они были припоясаны Твоей истиною, Господь, чтобы они были смелые, Господь, чтобы они были сильные, мой Бог, чтобы их сердца были наполнены любовью Твоею, чтобы передать своим детям, Отец, чтобы, Господь, передать Твою, Господи, любовь и Твое сердце своим детям, мой Бог, я прошу, благослови каждого отца на этом месте, Иисус, также каждую маму, этих мам, которые перед нами на сцене, Господи, мы просим, даруй им сердце, которое мягкое, Господь, дай им сердце, которое наполняется Твоей красотою, которая обогащается, Господи, добрыми делами, которая пребывает, Господи, в Твоем совете, Иисус, та, которую, Господи Боже, слышит Твой голос, дабы, Отец, правильно, Господь, взрасти своих детей. Я прошу Тебя, Бог, благослови каждую маму, чтоб их сердца не страшились, Господь, но чтоб они пребывали, Господи, в Твоем присутствии и в Твоем покое во имя Иисуса, дабы Ты бы, Господь, обогащал бы их сердца, и чтобы они были радостными в жизни. Аллилуйя, Господь, чтобы они были счастливые, чтобы они были мудрыми и, Господи, украшали себя добрыми делами. Аллилуйя Тебе, Господь. Благослови, Отец, всех детей в этом зале. Благословляем мы, Боже, этих детей во имя Иисуса Христа, дабы все наши дети, Господи, служили Богу живому. Аллилуйя, дабы они бы посвятили свои жизни, Господь, Тебе и для Царства Твоего.
Твоего, дабы Ты бы совершал бы свою работу бы через нашу церковь, через наши семьи, через этот город, Господь, дабы имя Твое славилось. Господь, я прошу Тебя за тех детей, которые оставили дом родителей по разных причинам, Господь, взбунтовали, Господь Иисус, попали в грех, Господи, мы просим Тебя за таких детей, Отец, Твоя любовь может их привести назад. Мы просим, Господи, привлечи, Господь, Твоей любовью, Твоим добрым словом, как добрый отец, проговори в их сердце, дабы они бы проснулись и вернулись бы в родительский дом, Господь, чтобы было раскаяние в их сердце, чтобы было это возрождение и это сердце, которое наполнено любовью и благодатью Твоею. Благодарим Тебя за этот момент, за эту память, Господь, и за Твое благословение на каждого из них, Господь. Слава Тебе за все, Ты достойный. Хвала Тебе, Бог Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Дорогие родители, вы остаетесь здесь, дорогие служители. Давайте, братья, пройдем сюда. Есть для вас подарок, момент сфоткать, кто хочет. Хорошая такая возможность, можете пофоткать. И это от церкви цветочки, вам поздравления. Пусть Господь благословит ваших детей. Мы любим вас. Приходите в служение, не забывайте собрания. Никогда пусть не будет причиной, почему вы дома, это из-за детей. Не делайте это и привычкой. Лучше приносите детей, если они, конечно, не болеют. Заводите их в комнату матери, заведите их в другой офис, но будьте в церкви. Это очень хорошо. Я думаю, каждый из старших людей бы это бы сказал бы, правильно? Приводите их в церковь, пусть они возрастают в Доме Божьем. Ну а теперь сейчас, брат Денисович, давайте, у нас есть хорошая традиция, идемте. Идемте, идемте, идемте. Да, идемте. Вы должны совершить молитву еще тоже благословение, помните? Это же традиция, брат Володя. Молиться или... Да благословит. Сказал Бог Моисею, ты скажи Арону, пусть он скажет такие слова, и я благословлю их. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да презрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь лицо свое на вас и даст вам мир. Аминь. И Бог сказал, и я благословлю их. Слава Богу. Дорогие друзья, вы можете занимать ваши места. Среди нас тоже есть гости. Они приехали from Kentucky. Брат Николай с своей семьей и с друзьями. Они будут служить во славу Господа пением, проповедью, стихами. Поэтому будем поддерживать их молитву и верим, что это будет все назидательно для нас и для славы нашего Господа. Пожалуйста, друзья, брат Николай, ваше время. Брати та сестри, мені хочеться разом з вами сказати слава Богу. Бог подарував нам свою милість, і ми можемо бути з вами нашою родиною, нашою сімейкою, посітити вашу церкву не так далеко. Ми живемо, так як ваш пастор сказав, з Кентак. І це його милість, і ми радіємо тому. І так багато вже було сказано про сім'ю, про діточок, що це є саме найбільше багатство, так як ми, батьки, що може Бог нам подарувати на цій землі. Тому-то цінуємо цим і цінуємо нашими дітками, нашими сімейками. І хай Бог нас провадить і дарує свою мудрість, як правильно їх воспитувати. Тому що наші дітки, вони не будуть пам'ятати, так як брат говорив, в яких дорогих домах ми жили, чи на яких дорогих машинах ми їздили, але вони саме більше запам'ятають, скільки часу ми проводили разом з ним у них і Ісуса Христа. Тому-то ми хочемо для слави Божої послужити для вас, і хай ім'я буде прославлене через пісні, через вірші, які ми вам хочемо розказати. Хай Бог благословить.
У всякій боротьбі духовній я знаю певно кожний раз, що буде перемога повна тоді, коли Господь за нас. Не бійся, хоч постало б місто, чи в наступ армія піде, та стрівшись із Господнім військом, в бою і соромом впаде. Ти, може, немічний і вбогий, і думаєш, що я один, але якщо боїшся Бога, заступиться за тебе Він. Якщо живеш ти Божим Словом, і твоя віра є жива, не бійсь, за ніч впадуть престоли, зів'януть горді, як трава. Втрапляють пастки, лицеміри, і явними гріхи стають, а ті, хто люблять Бога щиро, вперед за кроком в крок ідуть. І аж до приходу Ісуса духовні будуть ти бої, що переплавились в спокусах ті, хто для Господа свої. За істину боротись треба, щоб світом не втонути в злі. Бог переможців візьме в небо, і їх немало на землі. Амінь. Ти мій отець, а не суддя. Люблю я твій закон свободи. Благословляєш ти народи. Ти є любов, ти є життя. Я не війду в жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя. Підношу слави в ім'я. Я не війду в алатра. І жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави в ім'я. Твоїй любві границь нема, вона всю землю огортає, і тому, хто твоя любов мене спасла, від смерті, від гріха прокляття. Ти муки витерпів розп'яття, і світ звільнив від рабства зла. Твоя любов мене спасла, смерті від гріха прокляття. Ти муки витерпів розп'яття, і світ звільнив від рабства зла. Як сонце милість є твоя, освітить шлях у край нетління, і в радісних її проміннях знаходить мир душа моя. Я не бажаю лагвінця і не багатства, в нім не воля. Моє блаженство, моя доля –
Спасителя Христа. Я не відувала крам, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави фім'я. Бог піклується про мене, посилає хліб щоденний, всі мої потреби знає. Кожний день благословляє, я радію з ним постійно і служу йому невпинно. В горі він мене не лишить, прихолубить і потішить. І для вас я дав пораду, щоб знайти дорогу правди, треба Бога полюбити і для нього тільки жити. Я дякую Богу за тату і маму, за очки, за носки, за все, що я маю. Є в мене дідусь і дві добрі бабусі, сестричка у мене, братики чотири. Я буду радіти, я буду співати і радісно, щиро Христа посвятити. Я, проснувшись вранці рано, на свої коліна стану і від серця помолюся до Спасителя Ісуса. Чи то радість, чи тривога, я йду до свого Бога і за всі благословіння віддаю йому хвалінно. Він мої потреби знає, любить, милує, прощає, мир душі мої дарує і мої молитви чує. Це чудове спілкування, в радість змінює ридання. Я живу ним і кріплюся, і до нього лиш молюся. Амінь. В цьому світі я живу, хоч коротке в ньому життя, та надію маю вічно жити. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Ця надія є наш Христос, він пролив за нас свою кров, через нього маю я вічне життя. Надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Цю надію буду нести в цьому світі аж до мети, і дістану в небі я вічне життя. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій.
ясна, ти надія в серці Христові. Слава Богу. Мир вам, дорогі друзі, дорога Церква Христова, за цей час, дарований нам Богом, за мир і спокій в нашому краю, що ми маємо можливість прийти в дім молитви сьогодні, прославити разом Його святе ім'я. Хотів би разом зі всіма вами сьогодні сказати слава Богу. Ви знаєте, прекрасне служіння на початку в нас було, коли приносили батьки своїх дітей в церкву і просили Божого благословення. Просять наші брати і батьки просять. І ви знаєте, це служіння, воно для мене багато що значить. Особисто, знаєте, підростаючи в віруючій сім'ї, там, де батьки боялися Бога, і там, де батьки навчали мене. І ви знаєте, були такі моменти в своєму житті, де я мав вибирати, куди йти. Чи слідувати за Богом, чи йти по тих путях, куди батьки мене наставляли. І ви знаєте, слава Богу, прийшов такий момент, де я зробив свій вибір. Я зробив вибір служити Богові. І ви знаєте, без моїх батьків, можливо, я б того вибору ніколи не зробив би, бо я б не мав би того вибору. Я б не знав би про той вибір, що є Бог. Але з юних літ вони наставляли, вони сіяли це насіння, і воно зросло. Зате слава нашому Господу. І кожен із нас, ви знаєте, в цей час ми є на цьому місці. Можливо, більшість із нас, я так вірую і знаю, що більшість із нас ми є на цьому місці із-за того, що нас батьки навчили. Нас батьки наставили, і ми пішли тим путем, який вони проложили для нас. І тому, брати та сестри, як важливо нам триматися того, що ми були навчені. Як важливо нам триматися в істині і шукати нашого Господа, і ставити Його першого в нашому житті. І я нічого сьогодні не буду говорити нового, але хотів би просто нагадати пару місцей Слова Божого. Перше місце – це буде Євангелія від Матвія, 19 розділ. І прочитаю 16-го вірша. «І підійшов ось один, і до нього сказав: Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? Він же йому відказав: Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя – то виконай заповіді. Той питає його: які саме? А Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак: це я виконав усе, чого ще бракує мені? Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І друге місце я хотів би зачитати, це буде книга Йова. І буду читати перший розділ виборочно. Начну з першого. Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. І народилися йому семеро синів та три дочки, а маєток його був 7000 худоби дрібної, і 3000 верблюдів, і 500 цар пар худоби великої, і 500 ослиць та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. І перехожу на шостий вірш. І сталося одного дня, і
поприходили Божі сини, щоб стати при Господі. І прийшов поміж ними і сатана. І сказав Господь до сатани: «Звідки ти йдеш?» А сатана відповів Господеві і сказав: «Я мандрував по землі та перейшов її». І сказав Господь до сатани: «Чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає». І відповів сатана Господеві і сказав: «Чи ж Йов дармо боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його? Чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився по краю. Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм?» І сказав Господь до сатани: «Ось усе, що його, у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай своєї руки». І пішов сатана від лиця Господнього. І 22-й вірш. «При всьому цьому Йов не зрішив і не сказав на Бога нічого безумного». Слава нашому Господу! Брати та сестри, я прочитав два досить знайомих нам місцеї Слова Божого. І перша історія, ми читали про юнака, який був досить багатий. Він мав маєток так само, і немаленький. І ми бачимо, що він підійшов до Ісуса і сказав: «Що мені треба зробити для того, щоб досягнути життя вічного, чи досягнути Царства Небесного?» І ви знаєте, ми читаємо Ісусові слова. Він говорить про ті заповіді, які він має виконати. І юнак відповідає: «Так, учителю, я все це робив. З самих юних своїх літ я поважав своїх батьків, я люблю мого Бога». І ми читаємо, що Ісус, він кінчає такими словами і говорить, що якщо хочеш бути досконалий, продай все те, що маєш, і роздай все бідним. І ми тоді бачимо, коли цей юнак, він ужесточив своє серце і відійшов. Він не прийняв це слово. І так само паралельну історію ми читаємо від Йова. Так само ми читаємо, що Йов, він був праведний чоловік. Але він був також дуже багатий. Не було такого на сході, як він. І ви знаєте, ми читаємо, що він боявся Бога. Чуть-чуть вище, коли ми читаємо про його стиль життя, що він приносив жертву за своїх дітей регулярно, він служив Богу, він боявся Бога, і він, але в той самий час він дуже багато мав, він був дуже багатий. І ми читаємо, що коли сатана, він приступив до нього, і він підійшов, він прийшов до Бога і говорить, що доторкнися хоч чуть-чуть його майна, і він прокляне тебе, він тебе зневажить. І він, сатана, він захотів звести цього чоловіка, цього мужа Божого. І ми читаємо, що Бог він допустив. І чуть нижче, там ми читаємо з 13-го вірша, ми читаємо всю ту історію, що відбувалося в його житті. Ми читаємо, як сатана, він перше всю худобу його знищив. Потім він перейшов на все майно, і потім дітей його він так само повбивав. І, ви знаєте, досить печальна історія. І далі він допустив цю хворобу, цю проказу на його. І навіть його друзі вже почали проти нього йти. І жінка каже: «Проклини свого Бога». Але ми читаємо, що при всьому цьому Йов не зрішив і не сказав на Бога нічого небезумного. Брати та сестри, до чого я веду? Ви знаєте, ми говорили сьогодні, перший брат, ваш пастор, він говорив про цінності сімейні. І наскільки діти, вони є цінні в наших сім'ях. І вони повинні бути цінні, бо це є дар Божий. Але, брати та сестри, так само, знаєте, є неправильні цінності в сімейному житті, і не тільки в сімейному, але в нас, в молодих, я говорю перше всього до себе, скільки разів є такі моменти, де я себе ловлю, що ставиться щось інше перед Богом в моєму житті.
Можливо, це праця, чи моя кар'єра, чи мої друзі, чи щось інше, але не Бог. І ви знаєте, до чого сьогодні наше серце приложено? Як ми читаємо, знову ж таки, про того юнака, теж був, боявся Бога. Ми читаємо, він мав дерзновіння це сказати, що виконав я ці всі заповіді. Але коли Ісус сказав, що роздай все, що маєш бідним, ми бачимо, як він відійшов з печальним видом. І ми бачимо, до чого його серце було прив'язане. І так само муж Божий Йов, який так само, я думаю, що він набагато навіть більше мав, чим оцей юнак. Бо ми знаємо, що Йов, він був старший, а цей юнак, він був досить молодий. І Йов вже набагато більше в своєму житті набрав. Він набагато більше набув в своєму житті. І ми бачимо, коли прийшов важкий час в його життя, він не поколюбився. І він далі продовжував служити Богу і остався вірним нашому Господу. І, брати та сестри, як нам важливо сьогодні в цей час, де ворог, він як ніколи ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого вкрасти, вбити та погубити. В цей лукавий час, як нам важливо мати правильні цінності в нашому житті. Як нам важливо, щоб наші серця, вони сьогодні були приложені до небесного, до вічного, до нетлінного. Написано, що набувайте собі скарби на небі, не на землі, там, де мілі ржа може їх портити, але на небі. І ви знаєте, ще одне місце я хотів би зачитати, знову ж таки, всім нам дуже відоме місце, це буде притча про сіяча. Я хотів би зауважити про одне насіння, яке Ісус, коли він вже говорить пояснення цієї притчі, 22 вірш, 13 голові Матвія. А між терен посіяне, це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. Брати та сестри, знову ж таки, скільки в нас обілля є сьогодні в Слові Божому. Ми приходимо на прекрасні служіння, ми вислуховуємо те слово, яке наші браття говорять, і ми маємо такий благоприємний час для того, щоб набувати собі духовне, щоб запасатися цією оливою. Але як ми тут читаємо, що бувають такі моменти, що ми слухаємо, але клопоти життєві, багатства світу цього, вони задушують це слово. Вони задушують це насіння. І тоді ми стаємо безплодними. Ми стаємо, якби цим мертвими християнами, ми, можливо, називаємося християнами, але чи справді ми є, брати та сестри? Знову ж таки, Слово Боже нас закликає, щоб ми служили нашому Господу, щоб ми ставили Господа на першому місці в своєму житті, чи це в сімейному житті, чи коли ми молоді і ми ще настроюємо своє життя, чи це вже люди в старшому віці. Це стосується до кожного дитя Божого. Ми повинні ставити перше всього в своєму житті Боже. Перше всього ставити в своєму житті нашого Бога, служіння Йому. І ви знаєте, ще одне місце я хотів би зачитати, це буде 1 Івана, 2 розділ, 15 вірш і до 17-го. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Знову ж таки, на Слово Боже закликає, щоб ми не любили того, що в світі, щоб наше серце, воно не було прив'язано до цього світу, до того, що на цьому світі, до того, що ми набуваємо в цьому світі. Щоб наше серце не було прив'язане до цього. Бо коли прийде нелегкий час в житті, до кого ми будемо бігти? Брати та сестри, коли приходить невиліковима хвороба, і доктора говорять, що осталося місяць тобі жити, куди ми будемо бігти? Брати та сестри, як нам важливо
сьогодні мати цей зв'язок з нашим Господом, ставити Його першим в нашому всьому житті. І ви знаєте, ще одне місце говорить, що я набуду, якщо я, можливо, весь світ набуду чи надбаю, а душу свою згублю. What profit does a man have when he will gain the whole world but lose his soul? Dear youth, let that be a wake-up call in our lives. Ви знаєте, в цей останній час, як нам важливо запасатися багатством неба, багатством Слова Божого, запасатися цим єлеєм для того, щоб нам іти в цьому світі і не поколюбатися. Бо написано, що в останні часи, ви знаєте, будуть ці хижі вовки в овечих шкурах, вони будуть виглядати як, можливо, мужі Божі, але ми повинні мати Духа Святого, силу Духа Святого, Його розсудливість, щоб ми могли розсудити, щоб ми могли знати різницю поміж Божим і поміж небожим. І останнє місце я хотів би зачитати, це Євангеліє від Матвія, знову ж таки, 6 розділ і 21 вірш. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Брати та сестри, нехай сьогодні нам Господь дасть сили, дасть мудрості, щоб ми складали свої скарби на небі, щоб наше серце, воно було прив'язане до небесного, до нетлінного, щоб ми в свій час, коли прийде закінчення нашому шляху життєвому, щоб ми могли сказати разом з апостолом Павлом, що я шлях свій закінчив, віру зберіг, і наостатку мені приготовлений вінець нетлінний, який вручить нам сам Господь, Отець Небесний. І не тільки нам, але для всіх, хто полюбив Його прихід. І ще одне місце говорить в Псалом 34, якщо я не помиляюсь, що скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, яка покладає свою надію на Нього, брати та сестри. Можливо, хтось сьогодні ще не скуштував, ще не пережив присутність Господню. Який добрий Господь. Давайте будемо ревнувати про це, будемо жаждати про це. І коли ми це скуштуємо, коли це ми переживемо, набагато буде нам легше проходити цей шлях життєвий. Бо коли прийдуть труднощі, коли прийдуть важкі моменти в нашому житті, ми будемо знати, до кого звертатися. І цей світ, він не буде нас так притягувати. Він не буде нам такий дорогим, бо в нас буде Господь на першому місці. Хай нас всіх Бог ясно благословить, вашу церкву, щоб ваша молодь зростала, щоб ваша молодь служила Богові. І щоб ми всі разом могли війти в ті небесні вітчизни, які приготував нам Господь Ісус Христос. Хай вас всіх Бог благословить. Амінь. Слава нашому Господу! Ми приходимо к служенню, яке ми проводимо кожне воскресіння. Ну, хочу оставити стихи, пожелання для всіх нас. Да буде же милость Твоя утішення моїм по слову Твоєму. Да прийде ко мені милосердя Твоє, і я буду жити. Дорогі друзі, вот эти слова, пожелання, щоб Божа милость і Боже милосердя було со всеми нами. Милость – это когда человека приходит согрешение или какой-то проступок, Бог проявляет милость. А если у нас есть недостаток в чем-то другом, приходит милосердие Его, за что слава нашему Господу. Итак, дорогие друзья, пред нами служение наших пожертвований. Братья, пройдите вперед. Будем совершать молитву, дабы благословил всех нас Господь, нас, церковь, гостей, которые среди нас. Церковь, давайте встанем на наши ноги и призовем имя Бога Живого. Отец неба и земли, благодарим в этот день. Слава Тебе!
за милости и милосердие, которые Ты проявляешь ко всем нам. Мы видим благословение и успех, Господь, ибо видим, Господи, что Ты благословляешь нас, когда мы трудимся руками нашими, Иисус. Ты устрояешь наши дома, семьи, слава Тебе, Иисус. Ты сохранил нас, слава Тебе, вечный Бог. Благослови церковь Твою, народ Твой, и да будет благословено имя Твое Святое. Тебе слава во веки. Аминь. А сейчас у нас будет общее пение. Солнце светит дар любви, луч заветный все прощения, нам даруешь, Боже, Ты, дар святого примирения. Ты, Господь, моя надежда, моя радость и покой, милосердие безбрежным, льется Твой поток живой. Ты, Господь, моя надежда, моя радость и покой. Милосердие беспрежным, льется Твой поток живой. Благодать Твоя росой душу нежно омывает, и святая кровь струей каждый раз грехи смывает. Ты, Господь, моя надежда, моя радость и покой, милосердием беспрежным льется Твой поток живой. Ты, Господь, моя надежда, моя радость и покой, милосердие беспрежным, льется Твой поток живой. Господь за много лет до пришествия Христова исполняешь свой обет и ведешь на жизни новой. Ты, Господь, моя надежда, моя радость и покой, милосердие безбрежным льется Твой поток живой. Ты, Господь, моя надежда, моя радость и покой, милосердие беспрежным льется Твой поток живой. Щасливий дім, де Бог живе, де всіх любов єднає, де кожен Біблію святу і молитву пам'ятає. Щасливий дім, де любить всім, солодке ім'я Боже, де діти в згоді та тиші з батьками жити можуть, де Слово Боже кожен день всі радісно читають, ділами Господа весь час і співом вихваляють. У нашім домі, Боже наш, нехай Твій дух панує,
щоб люди знали через нас Твою любов святую. Амінь. В нашій школі є учитель, Він найкращий на землі. Це є наш Ісус Спаситель, любить Він дітей малих. Він нас учить не гордитись, всіх любить, не ображать. І трудитись, не лінитись, мамі, тату помагати. Хто хорошим хоче бути, мати щастя на землі. Нехай учиться в Ісуса поступає так, як Він. Амінь. Я маленька ще літами, та вже знаю про Христа, про любов Його над нами, всемогутню без кінця. Знаю я, що все на світі Він придивно сотворив. Землю, сонце у блакиті і красу багатих нив. Чи над квіткою схилюся, чи метелика ловлю. Мудрість Бога в них вбачаю і Творця у них люблю. Боже, дай мені зростати в пізнанні Твоїх творінь, щоб для Тебе, мами і тата, була радістю. Амінь. Хвала тобі, Боже, що я в тебе син, та моя маму, а моя маму. Хвала тобі, Боже, що я не що я в тебе син. Хвала тобі, Боже, що я не один. А моя маму, та моя тата. І маю родину, ще й друзів багато. Амінь. Співати, славу складати тому, хто на хресті за мене вмер. Хто на Голгофі там був розп'ятий, вічне життя я щастя мені дав. Я співаю алілуя, хай звучить тобі хвала. Алілуя, тобі одному, Богу святому, моя пісня слави і хвали. Ти мій учитель, творець і хранитель, за вічну любов я дякую тобі. Я співаю алілуя, хай звучить тобі хвала. Алілуя, алілуя, тебе славить вічно буду я. Хай не змовкає, завжди лунає пісня хваління тобі в наших серцях. Дай Боже сили вірним лишитись, щоб тебе славить вічно в небесах. Я співаю алілуя, хай звучить тобі хвала. Алілуя, алілуя, тебе славить вічно буду я. Я співаю алілуя, хай звучить тобі хвала. Алілуя, алілуя, славить вічно буду я.
Слава Богу, брати, сестри, за цей час, який ми маємо, який Бог подарував для нас. Я дуже коротенько хотів поділитися словом Господнім. Ми вже дуже багато чули, і сьогодні, якщо так взяти, дуже тема така наша про дітей, про наше насліддя, про наше майбутнє, чи, як той вже каже, теперішнє. Бо насправді, якщо так подивитися направо, наліво, дуже багато дітей. І слава Господу, що сьогодні діти наші можуть бути в церкві, що сьогодні ми маємо прекрасну ось таку нагоду так спокійно зібратися, прославити нашого Господа. І як би хотілося, я думаю, що кожен батько і кожна мама, це воно так є, що нема більш кращого, як бачити, що вони служать Господеві. Немає більш кращого, що вони та навіть зб'ються, та навіть не так зовсім гарно і заспівають. Але як приємно, коли особливо наші ще діти малі, ще ми їх заставимо, вони зроблять, а коли вже вони самі, коли вже вони самі приходять, коли вже вони самі хочуть сказати якусь проповідь, коли вже вони самі хочуть щось заспівати, я думаю, я ще до того віку не є ще в тому, як кажуть, рангу, але мені кажеться, що це надзвичайно приємно, коли ось бабуся, дідусь, вони дивляться, вони насолоджуються тим, що їхні внуки, їхні діти, вони можуть славити нашого Господа Ісуса Христа. Бо це насправді, як служитель на початку казав, каже, це є багатство, це є насліддя, так Біблія говорить, каже, це насліддя, це спадщина, це майбутнє, це те, що Господь дав для кожного із нас. І як важливо сьогодні правильно інвестувати, вкласти правильні речі, щоб ми і наші діти могли досягти неба і разом вічно там пробувати. Як сьогодні це... Не зовсім просто сьогодні їм розказати теорію – це одне, а показати їм насправді, як воно робиться, і прожити так життя – це зовсім інше. І тому нехай Господь допоможе кожному із нас зрозуміти, як важливо це в нашому житті. Я читаю Івана 7 розділ, 37 вірш. Ісус Христос, ми читаємо тут, коли Він прийшов останнього великого дня свята, і каже, 37 вірш, «А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи, коли хто прагне з вас, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це Він сказав про Духа, що мали прийняти Його. Інше місце, Івана 6 розділ, каже так, 35 вірш. Ісус же сказав їм, я хліб життя, хто до мене приходить, не буде він голодувати, а хто вірує в мене, ніколи не прагнетиме. Читаю ще одне місце. Давайте перш прочитаємо з 1 Тимофія. Тимофій пише так. Це буде 1 Тимофія, 8 вірш 5 розділу. «Коли хто про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного». І останнє місце, читаю, про що буде моя думка. Буття, 21 розділ, і читаємо з 14 вірша. «І встав рано Авраам, і взяв хліба, бурдюка води, і дав до Агари на плече її також дитину, та й послав її. І пішла вона, та й заблудила в пустині Бершева. І скінчилась вода в бурдюці, і покинула вона дитину під одним із тих кущів. І пішла вона, і сіла собі навпроти, на віддалі, як стріли луком літали, бо сказала, нехай я не бачу смерті цієї дитини. І сіла вона навпроти, піднесла свій голос і заплакала. І почув голос того хлопця, і кликнув до Агари Божий ангел із неба і сказав їй, що тобі, Агаро, не бійся, бо почув Бог голос хлопця, де він там. Устань, підійми хлопця і рукою своєю держи його, бо великим народом зроблю я його. І відкрив Бог очі їй, і вона побачила криницю води, і пішла вона, і наповнила бурдюка водою, і напоїла хлопця, і з хлопцем був Бог. Слава нашому Господу! Ось таке місце про історію, яку ми дуже добре знаємо. І вертаючись про те, що я прочитав раніше,
я прочитав про те, що апостол Павло закликає сьогодні нас дбати про своїх домашніх. І каже, якщо той, я своїми словами, хто не дбає про домашніх своїх, він каже, відрікся від віри. І він став гірше навіть невіруючої людини. Це та людина, яка не дбає про домашніх своїх. І ви скажете, сьогодні я разом з вами, ну як, я ж дбаю, я купую, я вдягаю, вони гарно виглядають, вони всі в зібранні зі мною, поки вони ще маленькі, ну в нас є якась влада над ними, я дбаю про них. І насправді в Америці ми дбаємо про них, навіть якщо на Україні так наші батьки, те, що там колись було, десь там пішли, вечором приходять, ну так, а тут не більше біля нас, вони більше біля нас, тому що якщо не ми їх десь знайдемо пізніше, то сусід приведе. Так воно є. Ми скажемо, що ми дбаємо про своїх дітей. Але я тут вважаю, що апостол Павло закликає до чогось більшого. До чогось більшого, про що я коротенько сказав на початку, і те, що сьогодні ваш служитель говорив, про дбання духовне. Про те, що, я думаю, ну, кожен із нас мріє, навіть самі, ми, батьки, ну, в нас є ось те бажання, Господи, ти знаєш, ну, от немає в мене тієї сили, як сьогодні ми чули про цього юнака, який все мав, і закон виконав, там, ті заповіді. Я кажу, я від юнацтва це все зберіг, я це все знаю. А каже, одного тобі не вистачає. І часто в нашому житті ось ця одна річ, вона наскільки нас далеко заводить, що ми не знаємо, як насправді підійти. Ми стаємо на коліна, і вроді ми молимося, а от сили Духа Святого і Його благодаті, ну, не відчуваємо. І все правильно, ми читаємо, все розуміємо, і Біблію не один раз на рік прочитаємо, а от немає тієї сили. Чому? Чому? І тому, дивіться, ось Буття ми прочитали про Авраама, який на початку, коли ми знаємо цю історію, він дав хліб, він дав воду, ну і, звичайно, дав дитину. Була вся причина, чому її відправили в пустиню. Хліб, ми розуміємо, ми прочитали, це хліб життя, я є хліб. І той, хто буде мені пробувати, хто буде скуштувати цей хліб, хто буде їсти цей хліб, він ніколи не буде голодним. Ми читаємо про це, дав йому хліб. Про воду ми читали, що із останнього дня свята Ісус Христос стояв і кликав, хто прагне, хай прийде до мене і п'є. І ріки живої води потечуть ізнутра його. І написано, це він сказав про духа, якого мали прийняти. І написано третє, і дав їй дитину. Але пройшов час, вона пішла в цю пустиню. Ми бачимо, що закінчилась. Що закінчилась? Не говориться про хліб. Вона розуміла, вона знала, вона з самого початку, вона була при великому мужі Божім. Але закінчилась іменно ось ця вода. Закінчилась оця сила Духа Святого, якої так часто нам не вистачає. Закінчилась. І написано, що вона лишила дитину. Все. Положили її під кущом, а сама відійшла, бо не хотіла бачити смерті дитини. Дивіться, і на що я хотів би звернути сьогодні свою увагу. Я не буду йти по всьому тому, що це означить, кинула там. Але дивіться, що каже 18-й вірш. Коли прийшов до неї ангел і почув голос хлопця, і приходить ангел і сказав, що тобі, Агаро, не бійся, бо почув голос хлопця. І 18-й вірш досить важливий, каже, устань, підійми хлопця і рукою своєю держи його. Не відпускай його, не лужи його десь там під кущом і чекаючи смерті, бо в тебе вже вся надія і вся сила втрачена. А каже, візьми його за руку і тримай. Візьми його за руку, тримай, і ми читаємо відкритті, каже, тримай, що ти маєш. Брати та сестри, як сьогодні важливо сьогодні нам пам'ятати і тримати те, що сьогодні передали нам наші попередники. Бо якщо так розібратися взагалі, то те, що сьогодні ми маємо без їх і без їхнього благословіння, ми, можна сказати, користуємося їхнім запасом. Вони вклали і тіло, і кров для того, щоб сьогодні я і ти, чи я і ти, мали ось прекрасну таку можливість, яку ми сьогодні маємо. Слава нашому Господу! І як важливо сьогодні, як прикро сьогодні, коли дивишся на молоде покоління, на таких, як я, молодших і навіть старших, які зневажають тим, що вклали наші батьки, які вели за руку весь цей час. Вони не лежали десь там під кущом, вони вели, вони розказували, не було їм просто. Сьогодні, брати і сестри, набагато простіше, як закінчую, набагато простіше сьогодні, знаєте, як вкладати в наших дітей. Ось, ну, купити їм якусь іграшку, я знаю по собі, так воно є.
А що там сьогодні? Ми маємо достаток. Зайшов на Amazon, click a few buttons, here you go, it's in the mail next day. Або ще там щось більше, в кого більший достаток. І вони задоволені. А як важливо і як непросто, я знаю це по собі, як непросто, що отак назначити все. Я сказав, ми рішили, що з цього часу ми кожної середи будемо займатися своїми хлопцями, щоб вони практикувалися проповідувати. Ось я так собі, скажімо, поставив. Приходить середа, і те треба зробити, і те треба зробити. А сісти з ними, прочитати Слово Господнє, дати їм, знаєте, вони і бачиш, що воно не так просто, як ти собі намалював картину. Це не зовсім просто. Це не зовсім просто. І тримати їх за руку, це не є просто. Але Господь сьогодні закликає кожного із нас. Каже, не лишай його там під кущом. Так, можливо, втрачена вся надія. Як колись апостол Павло до Риму, вони каже, ми втратили всю надію. І сьогодні, можливо, ти сидиш тут і дивишся. І, можливо, втратив всю надію, бо діти твої не з тобою. Іди, візьми його. Можливо, молитвено. Кожен день в пості молитві пробувай, тримай його за руку. І Господь благословить його. І написано там, пам'ятаєте, якщо так слідити, там написано, що коли вона то зробила, каже, і відкрив Господь що? Очі їй. Відкрив їй очі, і вона побачила, що вона має робити. Вона побачила ту криницю, пішла, напоїла дитину, і він виріс. Слава нашому Господу. Тому нехай благословить наш Господь, що ми пам'ятали про це. Це не просто. Я не говорю такі речі, які, вроді так сказати, не складні речі, але й не прості речі. На це потрібно час, на це потрібна сила. Але я вірю, що якщо ми з Господом, якщо ми будемо з молитвою підходити до нього і сказати, Господи, ти бачиш мене. Я людина, я недосконала. І багато часу, можливо, вже я втратив. І вже багато що повернути не можу. Але ти той, який відкриєш мені очі. Ти той, який проведеш мене. Ти той, який проводив сьогодні моїх батьків, моїх попередників. Я сьогодні сиджу, я сьогодні маю нагоду бути перед твоїм лицем. Ти говориш до мене, веди мене, навчай мене. Як слово було до Філадельфійської церкви, каже, хоч малу маєш ти силу, але слово моє ти зберіг. Не маємо сьогодні такої якоїсь особливої сили. Але якщо ми будемо зберігати Господнє Слово, Він благословить нас, Він буде благословляти наші сім'ї. Йому нехай буде слава. Амінь. Yeah.
чекаю, що з ним пробувати до кінця. Ісус Христос мене купив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, єдині я Боже дитя. Ісус Христос мене купив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, єдині я Боже дитя. Слава Богу, брата і сестри. Час скоро йде, ми живемо в часі. Звичайно, мали ще два номери, але брати попросили передати їм служіння без десяти. Ми є люди послушні в своєму житті, стараємося виконувати те, що просять нас. І тому я читаю «Дії святих апостолів», перший розділ, восьмий вірш. «Але ви приймете силу Духа Святого, з який зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і до краю землі». Для того, щоб все, що сьогодні говорилося, нам потрібна сила Святого Духа. Сьогодні ось таке служіння. І брат Майкл, ми з ним говорили, він казав, ну, щось на зразок цього, чи на цю тему. Я думаю, що щось говорити після того, що ви сьогодні чули і бачили, не потрібно. Факти є налице. Це не хвальба, це життя. Єдине, що я хотів би вам сказати із практичного, що не вірте нікому і навіть собі, якщо ви кажете, що в цій країні не можна навчити дітей рідньої мови, яка вона б не була українська, російська, молдавська, на якій би ви мові не розмовляли як батьки, що цього не можна зробити в цій країні. Перед вами сьогодні були діти, наші внуки, які народились в цій країні. І одна із мам, яка була, вона теж народилася в цій країні. І тому я ще раз це наголошую, що нікому не вірте, навіть собі. Якщо ви прикладете старання, зусилля, абсолютно у всьому вихованні, ми прочитали цей вірш, для того потрібна не тільки фізична, не тільки якась наука, але для того потрібна сила Святого Духа від Господа, щоб навчити абсолютно всього. І тому нехай Господь вас благословить. І ще один момент, одна думка. Для мене особисто правило в житті. Моя праця чи моє виховання не у моїх дітях, а у моїх внуках. Якщо мої діти навчають своїх дітей, а моїх внуків тієї правди, про яку сьогодні ви чули і яку ви знаєте, то тоді ми, як батьки, щось зробили у своїх дітях. Ви зрозуміли, так? Якщо ваші діти будуть навчати тієї правди, що ви, як батьки, навчили своїх дітей, а ваші діти своїх дітей, ваших внуків, тоді ви щось зробили в житті. Тоді є наслідки вашої праці, тоді є наслідки ваших плодів. Для цього потрібна так само сила Святого Духа. Тому, схиливши наші коліна, подякуємо Богові за наше життя, за Його благословіння. Попросимо Його сили, благодаті, Духа Святого, щоб Він благословив нас і наші дітей. Схиляємося, молимо. Thank you.
Бог Авраама, Ісаака, Якова, Бог наших попередників, дідусів, батьків, Бог наш, Бог наших дітей і внуків, слава Тобі! Ми сьогодні є в Твоєму домі, який називається ім'ям Твоїм, який називається домом молитви, і ми вдячні Тобі за це. Але ми так мало і так коротко молимося в Твоєму домі, в домі молитви. Господи, на всього вистачає часу, а на це так мало. Чому? Тому що в нашому серці, Господи, так вона змаліла. Тому я прошу Тебе, Господи, сьогодні, дякуючи Тобі за цю можливість бути разом з нашою родиною, з нашими друзями, з нашими дітьми, з нашими внуками, з нашими батьками, Господи, дідусями в Твоєму домі перед Твоїм лицем, слухати про Твоє ім'я, свідкувати про Твоє ім'я, що Ти є сильний Бог. Всі, хто покладав надію на Тебе, не були посоромлені. Господи, Ти їх провадив через все життя. Слава Тобі, Боже! І ті, хто надалі будуть покладати надію на Тебе, Ти їх проведеш незалежно від того, Господь, що буде прийматися навколо. Навіть, що буде прийматися, Господи, в середовищі Твого народу, які рішення. Ті, хто покладали надію, Господи, Ти не залишиш їх на цій землі. Слава Тобі і подяка Тобі. Надалі благослови життя наше. Дай нам лишатися вірними Тобі і Твоєму Слові. А імені Твоєму нехай буде слава і подяка, наш Бог Отець, Син і Святий Дух повіки. Амінь. Слава Богу, дорогі брати і сестри, я буду дуже коротко. Я теж приїхав до вас з Лексингтона, Кентакі, так само, як ці брати і сестри, яких ми дуже добре знаємо, разом з ними виростали, разом з ними служимо, але ми сьогодні приїхали до вас з літератури, я не знаю, чи всі ви бачили. Ми маємо Біблії, маємо дитячі Біблії, маємо співники. Придбаючи це, ви підтримуєте місію Авенєзера, яка підтримує багато місіонерів на Україні, також в інших країнах. Для нас це не бізнес. Ми їздимо по церквах за свої кошти, ми з того получаємо зовсім нічого на цій землі. Але ми все це робимо на славу для Бога, тому що ми знаємо, що багато є нужд в інших країнах, в інших місцях, де ми трудимось, і це все ми робимо на славу для Бога. Якщо ви підійдете на цю сторону, ми приймаємо всі, і cash, check, credit card, все, що ви маєте, ми приймемо, і нехай все це буде на славу для Бога. Прийміть, підійдіть, придбайте. Амінь. Слава Богу, брати і сестри! Господь допоміг нам, і ми змогли ще раз бути в домі Його. Ми могли чути Слово Боже, ми могли чути спів, вірші, і все це було для слави Господньої. Я нагадаю декілька віршиків з пісні, яка була проспівана. «О, хвала, да откроється небо!» Друзі, я вірю, що небо було відкрите. О, хвала і зобілія хліба. Я вірю, що була подана, слово було подане від Бога. О, хвала, ето радость святає. Як важливо, друзі, цю радість, яку ми получаємо, зберегти. І щоб те небо було відкрите не тільки тут, щоб воно було відкрите, коли ми підемо по наших домах. Сьогодні Господь говорив до нас, особливо до батьків, і навіть це всіх касається, щоб ми звернули більше уваги на наших дітей. Я вірю, що це було від Бога, бо так і написано. І коли ми приймаємо це слово, то в нас виростає віра. Коли в нас буде віра, то ми зможемо з Божою допомогою це зробити.
Нехай Господь благословить. Ми будемо готуватись до закінчення, до молитви, прочитаємо подяки. Нужди, ви також приготовтеся. Церков, помолітесь, пожалуйста, щоб Бог помог моїй сестрі в її нужді і явив милость. Пожалуйста, помолітесь за нужду моєго брата, він нуждається в помощі від Бога. Благодарим. Пожалуйста, помолітесь за моєго брата, щоб Бог йому помог і спас його. Прошу совершити молитву за Тамару Рахильчук. У нього сьогодні день рождения. Пусть Бог благословить її сім'я Рахильчук. І також в них, я так зрозумів, 30 років спільного життя. І ми дякуємо Бога за таких людей, які можуть бути прикладом для нас, молодших, живуть і славлять Бога. Нехай Господь благословить вас, брат Василь. Ще одна записка. Дорога церква, прошу принести подяку для Господа за нашого сина, котрий вийшов з критичного стану, сім'я Ковальчуків. Дійсно, будемо дякувати. Друзі, якщо у вас є подяки, скажіть, або нужди, будемо молитися. Будемо молитися, брат Дмитрій. Будемо молитися. Подяка чи нужди. Будемо молитися. Скажіть з цього раду. Да, підказують за всіх хворих, хто вдома, хто в госпіталях. Будемо молитися, щоб Бог допоміг, дав їм терпіння і послав своє виздоровлення. Якщо більше немає ще така об'ява, що в нас на слідуючу неділю, якщо Бог продовжить життя, мають приїхати гості з Вірджинії, де брат, як пастора? Пастор Іван. І майте на увазі, що, можливо, вам подзвонять, що ви прийняли на ніч, чи то молодь, чи то старші, будь ласка, будьте відзивчиві, нехай Бог благословить. Все, будемо вставати на наші ноги і дякувати Бога. Святий наш Бог, слава Тобі. Боже, велика подяка Тобі за те, що ми могли бути в домі Твоєму. Я дякую, Господь, за те, що ми могли чути Слово Твоє. Я дякую за те, що Ти, Господь, говорив до нас сьогодні. За те, що Ти готовий благословляти нас. За те, що Ти готовий благословляти наші дома і сім'ї. Я дякую, Господь, за те, що Ти нам даєш дітей, за те, що Ти здорових дітей даєш. Боже, слава Тобі, Господь, ми сьогодні були свідками, що Ти благословляєш наші дома, що Ти благословляєш наші сім'ї. Боже, ми дякуємо за все, що Ти дав, все, що ми маємо, це від руки Твоєї. Весь достаток, все благословіння, Боже, це все від Твоєї руки. Ми Тебе дякуємо за те, що Ти нас зробив цінністю, Господь, церкву свою через Сина Твого Ісуса Христа. Боже, дякуємо Тебе за все, Господь, поможи нам. Сьогодні Те Слово звучало особливо до батьків. Поможи нам, Господь, бути вірними Слову Твоєму. Поможи нам уділяти більше часу для того, щоб наші діти були воспитані в Слові Твоєму. Щоб не один з них не був викрадений. Ворогом Боже, ми Тебе просимо, збережи наших дітей, збережи наші дома, збережи наші сім'ї, благослови, Господь, нехай Твоя охрана, защита буде над нашими домами. Боже, поможи нам, благослови цю, Господь, трудову неділю, яка перед нами. Благослови, хто де буде роз'їжджатися, хто в дорогах заявляли, благослови, Господь, благослови в роботах наших. Благослови, Господь, особливо просимо за хворих, підкріпи їх, Господь, там, де є труднощі, там, де є проблеми. Боже, пошли все необхідне. Боже, дай зцілення, дай виздоровлення, Господь. Поможи пройти, Господь, ці тяжкі часи, які приходять в наше життя. Розпусти нас з миром. І поможи нам те слово, яке було сказане, виконати. Боже, ми віримо, як Ти допоможеш, то ми це зробимо разом з Тобою. Без Тебе ми нічого не зможемо зробити. Тобі за все хай буде слава Богу Отцю, Сину, Святому Духу повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і общення Святого Духа да прибудет со всеми нами. Амінь. З миром Божим.